24 серпня Україна відзначає День Незалежності. Саме цього дня у 1991 році в залі українського парламенту було ухвалено акт проголошення незалежності України. Наразі незалежне життя України налічує 31 рік. Хоча це і незначний в історичному вимірі час, але для наших співгромадян це ціла епоха. Сьогодні Україна також виборює своє право бути вільною та незалежною країною. 24 лютого цього року рашисти здійснили масштабне вторгнення в Україну. Підступний ворог віками намагався знищити українську націю, але в нього не вийшло тоді, не вийде і зараз. Сьогодні зночі не припиняються повітряні тривоги у нашій країні. Рашисти атакують українські міста, але ніколи не зможуть знищити український дух. 24 серпня у Кременчуці міський голова Віталій Малецький з іншими керівниками міста та іноземними гостями поклали квіти до визначних місць Кременчука, до пам'ятника Тарасу Шевченку, стелі Героїв Небесної Сотні, алеї пам'яті на Свіштовському кладовищі і могили Героя України Ігоря Сердюка. Усіх полеглих героїв у боротьбі за незалежність і свободу України вшановували хвилиною мовчання. На жаль, війна продовжується, але українців не залякати і не зламати, адже ми знаємо свою історію, історію своєї боротьби і прагнення до незалежності. Слава Україні! Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.